Про неї з гордістю можна сказати, народжена в минулому столітті у багатодітній родині з 6 дівчат та 3 хлопців. Переживши царські часи, революції та війни, Василіса Олександрівна живе у незалежній Україні, святкуючи 100-річчя від дня народження. Із 9 дітей вона залишилася єдина із роду, але не самотня, передавши знання та досвід іншим. Багато в неї дещо навчилася, звісно, було, що все-таки сьогодні прожити 100 років, а я більше 30 років з бабушкою. У мене є дочка, Оксанка, внучки, зять теж приїжджають, допомагають теж нам багато, так. І в городі, і в усьому. Баба в нас не обіжена. Вшанувати золоті роки прийшли не тільки рідні та близькі, а й представники влади. З такими людьми, які були, які зараз є, ми відродимося і теж достигнемо того піку, який був 100 років назад. Як ще допомагаєте ось людям, таким уже дорослим у віці? Виділяємо певні кошти, допомагаємо матеріалами, якщо потрібно якісь там опалювальні матеріали, теж даємо. Для ремонту будинки виділяє райдержадміністрація і сесія районної ради затверджує ці кошти, які виділяються в нас районного бюджету. В принципі, стараємося без уваги не залишити таких людей. Хвалить Бога! Спасибо всім людям, що вони не забувають. Ой, а я плачу, бо я не можу витримати. Своїм прикладом Василіса Олександрівна довела, що роки відлітають, але попереду залишаються кілометри непройденої дороги життя, що й додає сили йти далі.